Od czasu, коли ми Максимку посіємо, то є жито. 10 місяців мусить пройти, щоб його зібрати. Так як чоловік. Щоб прийти на світ, показати ще людям, то ще живе 9 місяців. Аж його люди побачать. Так само з тим житком. Розставляєш тарелки, Максимку. Скільки то нас буде? 8. 8? 5 нас, так? Дідко, бабця і Аня. А кубаса? Ще кубаса, та ще. Кубаса будемо їсти завтра. Аню полічили теж, так? Бабця, Аня, дядек. Я, Максим. Так, але як дядек буде, що його ножка болить? Прийде, дядек. Але як такий старенький дядушек? Ходіть, заходьте сюди. Тasiu. Аїшеньку. Oj, do nas przyszli. Pozdrawiam z Koladою. Koladaju. Pozdrawiam z Koladою, ze światem, z Рождеством, і одразу не з пустими руками, тобто принесли теж. З Коладою. З Koladою. Ті два ти я. З Koladою, Максимку. Складай, Юшка. О, який стол багатий. Gościa, że mają, to możemy zaczynać. Się pod ikoną stawimy. О, такі послання. Żdał od zażynku. To той перший снопок. З першого снопка такого gościa. Законі. Taki orzeł. Рождество Твое, Христе Боже наш, Россия мира и свет разума, в небо звездам служащие, звездою чахося, Тебе кланяйтесь, солнцу правды, и Тебе видитесь с высоты востока, Господи, слава Тебе! Хлеб свойский. Udawся хлеб swój. Chyba tak. Co babcia robiła jeszcze koliśne koledu, studzi wodę? No, borsz z grzybami, placki takie drożdżowe i pierożki z kapustą, śledź taki smażony w cieście, ale z kościołu. Ale to był śledź, dobry koliście śledzi. A ja nie lubię śledziu. Ale z kościołu smażony był. A czym No i Tasiu? kisiele obowiązkowo. Ale kisiel z owsa, czy z płatków? Z płatków nie było? No nie, platun Z owsa? no. Во Иордане, крещающуюся Тебе, Господи, Человеческое явися поклонение роди, веровала свидетельство ваше Тебе, возлюбленного Тебя Сына именуя, и дуй, и не голубили, известно ваше слово все утверждение, являйся, Христе Боже, ими просвещай слава Тебе. Доїжджаємо
do wojsku. Zaraz pewnie пригожа wioska, тут хати побачите, які хороші. Будемо колядувати. Забираємо все, з собою, що потрібно до колядування, що не потрібно, оставляємо в автобус. На кресті стояла, на крижі тримала, а третім ходила. Коліться люди, хто в церкві буде, а хто не буде, Богу свічку ставте, а нам пірог дайте. Кльо-кльо-кльо, отче небо, не окно, на тобі Христа, дай нам пирожка. Спасибо вам, что не забыли про нас. Ой, але то что, медведь чи что? Кто вас гроши збирає? А хто? Хто збирає? Дай Бог не гой вам такі жито на нової літо, корч корчистий, стець стабілісти. Колос колосашка купила жито бочка, в клоні молотно, в дєшці закладно, а в печі рожа господині гожа. Святий вечір, пану хазяїну ми прикажаєм. Святий вечір, ой, ходить дружок нам вечеряти. Калина, чия войца матки, не дитина, чия войца матки, не дитина, чия войца матки, не дитина, взяла, приридала дворянина. Сон мене ізморив, і я і заснула при Хагорані, я й не чула. Що, Гриша, будеш у тому телевізії? А що більше в телевізії? Уйди що-небудь Ти думаєш, украдь. біля хто в телевізії, думаєш, буде біля хто в телевізії, а біля кого не возьме? Заслужилище для гусаков, то... Біля кого до телевізії не возьме. Добрий день. Добрий день, добрий день. Czy jabłuzina kalina, to tak zatytułowana się ta płyta i się ta pieśnia poczynaje tę płytę. To w 72 rokowi Wala Michalczuk nagrywała swoim tatą, to już wy jeździli najbільше z magnetofonem, chodzili po wiości. Заходжу і кажу, що так і так, бо треба, значить, до такого діла. Ну, а дочка була в Мінську, тоді, значить, кончала ще ту школу, а їй треба було магістерку робити. І так наігралося то і все. To wam powinny dać magisterku, a nie дочці. Ні, але чекай, але добре, я przepraszam, але як то є, треба, понімаєш, зробити і допомогти своєму дочці. Я й чужому помог би, не то дочці треба допомагати. Треба допомагати, треба, значить, старатися, щоб було добре. Bo tyje pieśni znajete, że tu śpiewaje Wiera Grygoruk, czy Maryja Grygoruk, czy Anastasija Michalczuk. Вони жили перед Першою війною. Вже народилися в 1902, 1904, 2008 i вони ж пам'ятали ще час перед біженством. А як вже поїхали в біженство і вернулись сюди з Росії назад, to często te pieśni że pozabywali, nauczyliś nowy, przywezli z sobą. Ждала
Поблагословім наші посіви господара нашого Малініцького, щоб урожай собраті добрий і великий. Щоб вродило на панський, на циганський, на нашу душу. Дай Боже. Смертью смерть поправ, Иисус человек живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус человек живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус живот живот даровав. Давайте тепер в одному уголкові закопаємо косточки і великодне скоролущини з'їдять. Ховайте ягодку глибоко, бо костка велика. Білий конь пи. А то куньба свищена була на Великдень. І тепер його закопаємо, щоб жито було, як кусь стояло, не полягало. Отако. Добре, вже положимо косточку. І ще раз скоролущин з яйця, теж священих. І тепер треба засипати. О. Максим посвяти ще священою водою. Отця і Сина, і Святого Духа. Розсилайте ручника і по ручникові будете качати коровая. А чого ти покотися? По ручникові? А так не можна? По ручникові треба дорожка. Чиста дорожка. Чиста, так. О, що то молода? Хто качає? Хто хоче замуж, хоче й вийти? Качайте. О, буде здоровий. Бо на Юрія треба вийти на росу раненько і покачатися голову по росі. Як жевжики покачаючи наші, ой, то буде жито у вас родливе. Здорова, будеш 100 літ жити. На полю то все смакує. Кожному короваю. Але що я маю ще? От свого вкрала. От не випив би. На нове літо уроди, Боже, на здоров'я, господар. На другий рік дождали і ще пішли ми обоє покачати того коровая. Дай Боже. За рік теж. Хто не возьме на піша. Приїхали коли до нас. А десь є компот? А хто ж брали компот? Піці бачите? Лілі компот, але чи хто забрав, то не відаю. Лілі в бутельку. За урожай. Дай Боже на здоров'я. Смакота. Як і коровай, так і налівка ваша. Приехали мы к вам с хлебом и с пожаданиями здоровья, добра и счастья. Щиро дякую
i was witajem, nie może bez chleba, ale z czystym sercem i raduję się, że коли гості ще нас odwiedzają, to my jeszcze potrzebni, a goście будуть nami radować. Так що і жавороночок у придачу, як символ весни. Спасі Господі, правда, напевно, він пишний, bardzo smaczny. Bardzo smaczny. Nie przypominajcie, jak mama pyszki pykła i to. Pyszki, знаєте, що to? U nas to pyszki nazywali się, prawda? Malutka wioseczka, która одна із найменших в моєму приході. Коли я приїхав 26 років тому назад, то я говорив, що тут є дід і баба, і курочка раба. А на сьогодні то тільки остався або дід, або баба. І курочки раби нема, і нема ні баби, або ні дід. Так що, і думаю, у вас і в нас, на наших глазах, демографія, особливо по вioskach, ну, попросту так обмирає, що не має попросту ніякого впливу і не представляє. Но віримо крепко в Бога. Господь завжди більше має, як роздав. І думаю, так само наші вioski раніше чи позже, вони теж, може, тут живуть, albo po prostu zmieniаться, bo na sionie to nie nazywa się już wioska, przynajmniej w pojawie, tylko wiosko-dacza. Тут моя працовня, тут мой уютный домик такой. Замаленько на мне, ну или трудно, боже мой, что сделаешь? Не всегда. Конечно же, там Нет, это не, это мне. А ваши работы? Это ж сколько работы. Конечно, человек, золотые руки. Конечно. Уметь это выточить, вот каждую вот деталь, послушай. Вы приехали отведать тут нас, правда, белорусов, такие самые, як і ми тут. Були разом колись, ну, ми є разом, і душею разом, і піснею разом, правда, і всім разом. А політика, то вже не наше діло, вона границі пересовує, правда, трохи тут ділить нас. Наші гості приїхали 300 кілометрів до нас, проїхали з Podłónieńca. Там така вioska Дятловичі. Старинна, стара вioska, де колись монастир був, православний, що під Києво-Печерську лавру підлягав. Так, і там так співають. І там так співають. Співали і співають. Ну, всі ті пісні, що ви співаєте, то ми чули так, і за реки йшли вони, сюди на сіти з горочок. Так, bardzo такі милі голоса, не тільки дівчата, але й хлопці. Кожено і козлики, правда, хлопці, а кожені дівчата. Ну, ще некоторі, хіба Марися та, що й живе, Марія правда. Денищук і співає. А, як вони співали, файно. Не хотілося попросту десь одиходити. І вечори були літні, малі. Часом і до жніва треба йти було. І думаю, дасть їм маті, правда, докуль ти будеш там горланити. А завтра бери серп, йди жито жаті. Ой, посади, дівчино, ой, посади, молода, калину во двір. Ой, не раз я садила, та й не раз поливала. Не приймається, любов наша вірна, та й вірна вірнесенька, розлучається. Максимку, jak будеш острити косу колісам, то пам'ятай, вбивати кунець косиска в землю. О, тоді вона тобі не вишморгне. І тут тримай. Але там важніше. Бо колись, як я мав 14 років, косив там, де тепер скансен. Добре не вбив косиска, коса пішла вниз і
перетяв пальця наполовину до щолі. О, бач, ще близна яка я. Отак ось острим тосу. Як добре виклепана, то мало острики треба. Вона перший раз жне. Ще одного було. Ще зеленкувате, але воно нам в снопках дойде. Солодке, правда? Тим рокові все солодке. Гурки, вельми солодкі. Такий рок добрий, на сладич. Дай Боже вам сили на жніва і вам начали ті жніва, дав Бог сили, щоб забрати той плон, щоб ми споткалися ще і скоштували хліба з того нашого житечка доброго такого. Ми на Юрія його обходили тут, і бачите, воно по зимі таке було слабеньке, спрело. Були такі білі, такі місця, п'ятна. А як ми на Юрія обійшли, посвятили, воно під не взялося і так доросло, бачите, яке є. Далеко, так далеко від мого села. І не каже той місяць за хмари, що я в тебе кохана була. І не скаже той місяць за хмари, що я в тебе кохана була. Ти поїдеш далеко, далеко, а мене тут оставиш одну. І не схожи, мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. І ніколи мене не згадаєш, а з другою зустрінеш весну. Moje drogie, przygotujcie paszporty, że przybliżają się do granicy Białorusi. Od granicy nam zostaje jeszcze 100 km do Kobrynia. Jak podejdę krótko kontrolu, jak będę grzeczny, to za godzinę dojedę. Так, молодий, як тебе звати? Матвій. Матвій. А твоя, значить, панянка буде першою дружкою у молодеї, щоб там бути. Як молодий звати? Аня. Томаш, а ти будеш його старшим сватом. Старшим сватом. Чийото, піднімайте. Давайте. Бігом. Довго ми до вас їхали, знаєте, 150 кілометрів треба. Ну, ми знаємо вашу
Знову дорогу. Ну, в нас спізнилися. невеста красива, молодуха наша хороша. А наш молодий. Ну, то ми знаємо. Зараз поторгуємося, що ви так хочете за нашу молодуху, пан, а? А що, забирати будемо щось? Чи примаки оставимо? Так пан должен сказати, чи приймаки прийде, чи забере в Польщу, повезе до Білорусі. Забирає. В Польщі нема такої границі, до Росії? Границю з нашим. Да? Нема границі поміж нашим полісся. Нема границі. О, зато в Білорусі Рибне село є границя. Так, до коровая лучше сусідка. Дарую вам зелену рощу, щоб ти, сват, поцілував тещу. От вона теща. Теща, іди сюди. Ай, теща. Теща, вже теща. Цілуйся, мама. Цілуйся. Таким зятем молодим. Даром вам гроші, щоб летіти. Діти хороші. Угощай, господиня. Чим ти тут будеш угостати? Просимо, молодеї можуть взяти. Панінки тут молодеї можете подійти до столи і підемо далі. О, картоплевого блинчика. О, які вкусні свої блинчики. Ну, водичку, пожалуйста. А тут таке смачне. Блинчики с морогом вкусные, очень даже, с помидорчиками. Вот котлеты. Я это все теперь не спала даже. Утром устала и до сих пор все роботи. Колись свадьби робили 3 дні. Да. А тепер свадьба 3 часа. О, то що. Тому що в столові зайдуть, посидять, тут спишуться і все. Стало трудніє. Гроші їм на його треба. Тепер молодий, бачите, вони справні, хуткі. Раз, два і в дамках. Поки весілля, треба дитину вже хрестити. Все. Молодежь, за вас. Милые мои, живите мирно, дружно. Я печенюшка. День добрий, польську мову я розумію. Я розумію польську мову. Ніхто сало не пробує. Як це в деревні сало не поїсть? Добре, де добре, осалка нам з цибулькою, саме то. З чесничком. А чого ви прийшли? Що ви хочете? Помогти. Ков'єти поспівали нам старі пісні. Знаєте? Я вже забула Ага. старі пісні. Порозказували нам, як то було колись на весіллю. Вже мені 91 год, я вже дай. все забула. Дай Боже вам ще. І заслабла, і глазами нічого не бачу, не познаю навіть і людей вже. Скажіть, як весна приходила, як вже все обсихало, Великдень, то що співали туди? Весною. Як же Великодня дождали? А може ще до Великодня що співали? Не було коли вельми співати, бо роботи було в нього, то тепер в нього є час, то співали. Весну якою? Ну, то мені співали там така весна красна, що нам винесла, що нам винесла. Забула вже. Винесла старим бабам посидіночки, старим дідам покійочкові, малим діткам по яєчкові. Це перед Паскою співали. Такую песню заспеваем, что у нас спевают, а может и такую у вас спевали? У небо дівчина в зеленому саду, ходила
Ходила мала червону рожу. Ходила мала червону рожу. Конєва мала Через ворота не смейся, мой милый, что я сироту. Не смейся, мой милый, что я сирота. Співали таку пісню у вас? Може, співали, я вам хочу сказати, то всіх же ж не запомніш тих пісень. Не годіте голуби на хагати, не будете милого скривати, не будете милого вкривати. Сама знаю, і коли розбудете, а як буде сонечко сходити, а як буде сонечко сходити. Він тяжолий був для мене. Я в його пісню не хотіла слухати. Я вас, молодейких, усіх не боюся, говорю відкрито. Я ніколи вночі вдома не ночувала. Його було їх много, він тим займався, а діти, сім'я. А я чоловік хазяйський. Як він здівався надо мною. Колись прийшли, раз до того дійшло. Прийшов з однією жінкою і каже на мене, а ти куди хочеш? Я пішла з дому. Готовте коніка і сідло. Быть може, в'їду я на верегеменє, быть може, в'їду навсегда. То як проводили в солдати, співали. То ще віти співали своїм колегам. Своїм друзям співали такі пісні, як проводили їх в солдати. Співали. А вас много було таких співачливих хлопців, як віти? Ні. Один раз я так вирішила. Чи я буду з таким, за извинення вас, прохвостою жити? Я чоловік чесний. Я з собою покончу. Ну добре, з собою так я і вирішила. Пішла, ще синові послала передачу, все, йду додому. Приходжу і все я собі пристроїла, все. Як щось ляснуло, я так і сіла. А що там ляснуло, я на це врем'я не знаю. Не дай Бог, як я мучу. Довго парусинку привела. Парусинку привела Іванюшу й Василя. Іванюшу й Василя й в коробку повела. Його хватало тільки пташі, що молока нема, бо вони не доять. У мене батько був багатий, сюди хату перевіз. Все батько вийшов, він наживав дещо. Все моє. Уже теперечко, а раніше я його... Якби німець бив, то ще б я сказала, бий хочі. Тяжко було, тяжко, не дай Бог так жити. А зараз вже він трапка.
стагане роги, вся случилася біда. Ой, там у білі, ой, там у білі, там у білі молодого козака, там у білі молодого козака. Не треба вже. Raz pomalujemy, potem wysохне i jeszcze raz budem. No, 2 razy. Dwa razy kładzie, tak? Zawsze 2 razy. To je wciągnie w derwo, a drugi raz to odpowiedź буде, bo że nie wciągnie w derwo. To kuli stawicie? W sobotę? Stawimy kapliczu i kryż oświeszczajem w niedzielę. 15 września. 16. 15 września. To всю niedzielę. Tak. Nawet ma być, jeśli będzie, bo zaproszony episkop siemiatycki Georgii. Про Fioników piszą dokumenty w XVIII wieku. To byli mieszczanie wioski Parciewo. Bo Bielsk miał 6 mieszczańskich sił. Z ich Parciewo одне było takie z bogatszych sił. Ale w XIX wieku, w drugiej połowie, był głód ziemi, bo się dzieci, syny, батьки na dzieci dzielili i coraz mniej tej ziemi było. I ludzie szukali, gdzie by tutaj ziemi przykupić. I gdzie to pradzied Archip Fionik wyjechał z początku ziemi kupił? Tatu. Do Kulygów. Do Kulygów. Kulygi za Siemiatecze, tam jest 5 czy 100 wiorst, ale tam ziemia хороша, ale jak to kiedyś palili derwą, to ciężko było z opałą. 20 kilometrów jechali po drwa. To tam dziad prodał, a w Romanowce to wziął na kredyt. Де батько? До батька там bliżej. Ходите ще по тата, бо там... Rozświeszczeniejszy Władyko, witaję Was na rodowej ziemi Fioników i prosimy Was oświecić kres, jaki fundowała nasza ziemia na miejscu, gdzie nasi przodki tu posielili się 100 lat temu nazad. Спасибо, Господи, во славу Божию. Это Даркова семья. Так, Захарка, так? Илья, Таиса. Таиса и Максимка. Максим. Мама и тата. Мама. А то... Нет, то сестра. То мама и тата. Иоанн, который в приступе пошел, чудак. Нет, это самое сюда. Все готове, добре живете. Покроплення води священної ім'я Отця і Сина і Святого Духа
Аминь. Освящается образ и укрепление воды сие священные во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается образ и укрепление воды сие священные во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается крестное знамение сие укрепление воды сие священные во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается крестное знамение сие укрепление воды сие священные во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается крестное знамение сие во имя воды сие священные. Сьогодні Романовка має важний свій день. 100 lat тому назад село отримало назву. Wspomnijmy тут imiona tych, którzy stojali przy początkach Romanówki. Maksim. Prokop Dudzicz, syn Onufrego, Straton Dudzicz, syn Antona, Filimon Dudzicz, syn Andrzeja, Andrzej Wojda, syn Michała, Archip Fionik, syn Zachara. Ze wzruszeniem dzisiaj wysłuchaliśmy imion, które odczytał Maksym. Imion, które dzisiaj już są niespotykane, tak jak Dorymedont czy Harałampi i wiele innych imion, które wiążą się z naszą tutaj tradycją, kulturą, wiążą się z prawosławiem, wiążą się przede wszystkim z naszymi przodkami. I on dzisiaj stał się symbolem i te wszystkie dzieci, które są, tej nierozłącznej sukcesji, czyli tego, co przekazujemy z pokolenia na pokolenie. Trzeba pomyć te okna na zimę, bo będę zaraz wstawiać i dubeltowy. To takie tradycyjne okna, że trzeba zdymać na lato, a na zimę wstawiać drugi. 200 lat temu ten dom był pobudowany, stojał na ulicy Poniatowska 14. To niedaleko waszej szkoły i niedaleko Góry Zamkowej. I tomu tutaj w ekspozycji tego domu jest, baczycie, zabytki archeologiczne, które byli wykopane pod tym domem. Znaleźliśmy pod tym domem 20 000 zabytków o takiego kształtu. Zabytki dla archeologa to każdy fragment ceramiki. To było ich tak mnogo, 20 000 pod tym domem było. I mnogo takich przedmiotów, które my wykleili, no, pokazują na to, że tu byli chociażby takie kufli, prawda? Z domów mieszczańskich albo konkretno z zamku. Z takiego czytania starych książek, starych dokumentów, ale tak samo z zapisywania wspomnień czy z ekspedycji wychodzą potem artykuły, które my drukujemy w Bielskim Gościńcowi. Te bielskie gościńci jest taką skarbnicą wiedzy o historii, kultury Białorusów, którzy tu żyją. Tak, każdy z was może wybrać sobie strój, w jakim chciałby chodzić. Wybieraj, który chcesz. Ja wybieraję chyba ten. No tak, bo zima idzie.
З Ягуштовом маєш щось спільно? Я маю. А з Кривею вioskою? Ні, я маю. А хтось має з тими вioskami? З Ягуштовом. З Ягуштовом. No to... Міняємося. To tak ubrane chodzili jagusztowianki 150 lat temu nazad. Twoja prababcia. To jest sarafan, to jest częściowa taka, ja baczę, tutaj zszyta taka jakby sukienka z fartuszok, koszula i czepeć. Czepeć to jest zamożnej kobiety. Nakrycie głowy. Panna chodziła ze związanymi włosami. Kiedyś, знаєте, też nie można było dla dziewczyny panienki wyjść tak z rozpuszczonym. Dziś taka moda się chodzi. Mało kto związuje kosu, tam tak się, a dawniej rozpuszczonymi włosami chodzili tylko pewna kategoria kobiet. A dzisiaj nawet do cerkwi nie chodzą, mnogi nie chodzą z nakrytą głową. Aż to powinno być i normą. Perka to jest kompletnie zmalinnik. To myślę, że wspomnieliśmy. Tak? Tak. Majesz zmalinnik. Iwańczuka z Stefana, ślubna soroczka z 1907 roku. Raz w życiu, jak mnie jego doczka skazała, jej brał na ślub. Potem że nie chodzi. W kufrowi perechowała i nam prodała potem tą soroczku. I kapuza, taka szapka. W sam raz. Jak ja той dom odziedziczył po dziadkowi Jakubowi Kondraciukowi, tak sobie podumał, że to budu tu przychodzić i sobie lekcje odrabiać do tej chaty. Tu fajno tak. Budu znosić jakieś stare graty od sąsiadów. I że jak doznali się w studiowodach, że ja zbierają stare takie różne żelazki, to nie zaczęli przynosić ludzie. Darek, majesz tam terniczu, majesz kaczalku, majesz żelazko staroje. I te wszystkie eksponaty pierwsze z 86-87 roku tu je. Kobieto, męż. Bo ty pierwszy raz siejesz. U mnie może kil 15 tam jest, a kobieta ma kil z 5, nie больше. Jak nie było tobie ciężko. Tobie teraz, Maksim, 13 lat, że budę krótko. A ja chyba pierwszy raz, jak poszedł siejać, to mnie było 16. Do tego siejania, do orania pola, to mnie nikt nie przymuszał 16 lat. Ja tu, gdy poszedł do rolniczego technikum uczyć się, prosto ja to je lubił. Батьки господаркою не займались, тільки дідові допомагали. А то є, що я вже 30 лет сею і собираю. To moja wola i Boże błogosławieństwo.